Міжнародний день рідної мови, і тому хочеться завжди є багато прозових творів, і вони ми іноді вставляємо музичні номери, а це поезія, але співана поезія. І такий захід має дуже таке виховне значення, тому що діти, які співають в школі мистецтв, вони потім йдуть в свою школу, розповідають, чому вони навчаються. Тобто вони таке мистецтво несуть ще іншим учням. Я